Рома. Майнкрафт. Роман Приднюк Віце. 20 сезон. 14 серія. Молодець на Йо. Херобріний. Так. Ні, не так. Не те. Все не те, не те. Все не те, не те, не те, не те, не те. Так. А кому там? Бум. Опа. Давай. Давай. Є, ура. Так. Який ком? Добре, попа.